Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Рукавці річки вузенькі, як протоптані в осоці тінисті стежки. Степан Тодор, народження. Рукавець, як не дивно, але це слово має декілька значень, перше з яких – зменшено пестлива форма слова «рукав». Окрім того, є ще одне. Дуже захворіла сестра Марія, простудилась, злягла і не встає. Кликали ворожку, хоч і не помоглося, а рукавець борошна віддай. Петро Колесник, Терен. Друге значення слова «рукавець» – це торбинка.